Аби діти духовно відновились, весело і з користю провели час, традиційно щоліта Українська греко-католицька церква організовує канікули з Богом. Впродовж тижня з 1 до 6 липня діти приходили до церкви Матері Божої Неустанної Помочі, молились, слухали науки про християнські цінності, проводили час цікаво та весело. Мені найбільше запам'яталося те, що ми малювали і робили щоденники канікули з Богом. Я взяла з цих канікул з Богом, що треба любити своїх батьків. Ми говоримо різні теми про те, як не можна жити без батьків, про чесність, про егоїстизм. Ми ділимось на групи і з нами говорять, як треба себе поводити під час літніх канікул. Ми складаємо правила і потрібно їх дотримуватися. Мені дуже сподобалося сценки, як ми танцюємо банси, як ми співаємо, в нас є різні гуртки. Ми ходили до сповіді, священник нам розказував багато цього про сповідь. І причащалися сьогодні. Сьогодні в учасників багато позитивних емоцій, водночас сум, бо тиждень підходить до кінця. Завершаться канікули з Богом на парафії Матері Божої Неустанної Помочі 6 липня. Вранці відправлять святу літургію, після якої діти, що брали участь у канікулах, покажуть все, чому навчилися тиждень. Зокрема, на церковному подвір'ї організують сценки та концерт. Завтрашнього дня, це вже останній день, не буде вже якоїсь окремої теми дня. Ми тільки розпочнемо день, так як звичайно, літургію, поспіваємо пісень із рухами, а після буде так звана велика гра. Ми ділимо дітей на кілька команд, кожна команда буде мати певні свої завдання, і всі вони разом будуть шукати певний скарб, який вони мають знайти в певному місці. Відповідно, на цю гру діляється певний час, котра команда швидше завдання виконає, та команда відповідно і стає переможницею. Ну і після, як підсумок всього тижня, ми повторимо коротенько всі теми.